відкривати інвестиційний офіс. І, власне кажучи, для цих інвесторів вони там будуть мати, їх представники будуть мати там відповідні робочі місця. Крім того, ми їм пропонуємо, знаєте, такий ексклюзивний супровід по всім нашим інстанціям, тобто оформлення дозволів, документів, землю і тому інше, тобто в залежності від інвестицій, тобто ми можемо запропонувати від майданчику для відповідно переговорів, де ми будемо виступати партнерами, да, до ексклюзивного супроводження у рамках чинного законодавства України для оформлення всіх необхідних дозвольних відповідно документів.